Через дощ у спортзалі, а не на стадіоні, учні 33-ї полтавської гімназії цьогоріч зустрічають День знань. Беруть старт у шкільному житті першокласники. До початку навчання кожен із них готувався ретельно. Як справжня леді подбала про свій зовнішній вигляд сьогодні Єлизавета. Ми купляли мені туфельки, одяг. Банти мама ще вчора взяла. У центрі уваги цього дня також найстарші школярі. Одинадцятикласники кажуть, на свій останній рік у стінах рідної гімназії покладають великі надії. Найголовніше – це підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання, а також хочеться востаннє відчути ці емоції бурні, шкільні емоції, всякі свята, такі танці. Тому хочеться взяти за цей рік найбільше, що можливе. За традицією, майбутні випускники вручають сьогоднішнім першачкам подарунки. А шкільний дзвоник сповіщає про офіційний початок нового навчального року. А це вже подвір'я 16-го НВК біля школи святкова фотосесія. Відправляє до першого класу цього дня свою доньку пані Лариса. Та зовсім недавно, здається, що ми тільки з роддому приїхали, а це вже йдемо в перший клас. Так швидко роки пролетіли. Читаємо, пишемо, рахуємо. Ну, як сказали на підготовчих, у нас математичний склад умов. Чотири класи першачків шикуються на ганку, а директор оголошує про початок святкової лінійки. Школа, увага! Свято першого дзвоника вважається відкритим. У небо здіймаються кольорові кульки як символ мрій, надій та сподівань юних школярів. Їхнє завдання – гарно навчатися. А щоб знання отримувалися у комфортних умовах, про це подбають дорослі. Всі вчителі, всі батьки і ми, як міська влада, теж ціле літо не просто відпочивали, а готувалися для того, щоб прийняти дітей в гарних затишних класах. Ми замінили всі вікна в школах, ми замінили вікна в дитячих садочках, ми повністю проводимо утеплення, зміцнили матеріальну базу. Якщо в минулому році на освіту було виділено 27 мільйонів, то тільки в цьому році 107 мільйонів. Розпочинається цього дня навчальний рік і для тисяч полтавських студентів. Наша Полтава завжди вважалася студентським містом, тому що в Полтаві навчається приблизно 60 тисяч студентів. Це дуже велика кількість. І користуючись нагодою, я хочу всіх без виключення поздоровити, привітати з початком нового навчального року. У палаці дозвілля «Листопад» 1 вересня приймають у студентське братство новобранців медичної академії. Наступні кілька років навчатиметься на стоматолога Андрій. Хочеться отучитися спочатку, а потім працювати по цій отрасли. Все-таки я давненько вже определився з вибором професії. Мій отець стоматолог, в принципі, то есть это наследственно такое, і как бы меня эта тема заинтересовала. Позаду у цих студентів недоспані ночі перед ЗНО, хвилювання вступної кампанії. Усі ці переживання абітурієнти ділили зі своїми батьками. Вступати було складно і батькам, і дітям. Дуже складне ЗНО, дуже нервова вступна кампанія, високий рейтинг абітурієнтів. І це, безумовно, викликало турботи. Все літо ми були в переживаннях, але наша мрія збулась. Ми щасливі батьки, успішного сина, сподіваємось. Отримали цього дня перепустку до нового етапу свого життя і першокурсники педагогічного університету.